Вітаю в ефірі телеканалу «ІнТБ Новини». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. На гарячих лініях файної карти ніхто не відповідає. В Україні унеможливили подвійну реєстрацію сільськогосподарських земель. Народжених перед Новим роком трійнят виписали додому. Впровадження карткової системи оплати проїзду у місті викликало чимало обурень та скарг. Крім того, у тернополян часто виникають питання щодо використання нововведених карток. Але чи знають вони, де шукати відповіді, з'ясовували кореспонденти ІнТБ. Тернополянка на сторінці телеканалу ІнТБ у Фейсбук поцікавилася, що робити у разі зняття з картки більшої суми, ніж вартість проїзду. Про подібні ситуації ми вже розповідали у попередніх сюжетах. Тоді з'ясували, гроші повернуть, якщо з чеком та карткою звернутися в ТОВ «Системний зв'язок» та написати відповідну заяву. Однак є й чимало інших запитань щодо роботи картки. Ми вирішили перевірити, чи просто тернополянам знайти на них відповідь. Для початку шукали власників карток, та як виявилося, на зупинках громадського транспорту знайти людину з карткою тернополянина або карткою проїзним – так легко. Ні, я не місцева, не тернополянка. Дякую. І ось ми нарешті натрапили на людей з проїзним. У них поцікавились, чи виникали якісь негаразди з їхньою карткою. Ні, взагалі ніяких поки що не виникало. Ні, поки що ні. Кілька днів користуюся, ніби все нормально. Поки що проблем немає. Хоч прецедентів досі не було, вони зізнаються. У разі їх виникнення, куди звертатися, не знають. Не цікавилась, бо ще не треба було. Ні. Маєте зараз. Я бачу, тут є та гаряча лінія, напевно, є номери телефонів. Не користувалася, тільки перший раз поповнила. Ні, не стикалася. А ось власниці файної карти Ользі Дікальчук уже доводилося зіткнутися з дивними операціями на пластику. Дівчина проїхалася в маршрутці за близько 10 гривень. Я їхала в 19-й маршрутці і було десь 42 гривні на карточці, а залишилося щось 32 десь в районі такого. Це при тому, один раз приїхала, зняла один раз карточку. Мама так само. Мама теж їхала, поповнила на 50 гривень карточку, приїхала там буквально 2-3 рази і теж лишилося пару гривень тільки на карточці. Усі чеки дівчина має, утім, куди саме йти, не знає. Та й вистоювати у чергах за кілька гривень, зізнається, бажання нема. В принципі, я чула, що багато хто теж жаліється на те, що от поповнили на велику суму і пару разів приїхали і теж зняли гроші. Шоферу кажеш, і так само вони кажуть, там я нічого не знаю. Я думаю, там треба черги вистояти якісь. Обслуговує усі електронні картки товариство «Системний зв'язок» на сайті файної карти у розділі «Контакти» чорним по білому напис «Будемо раді допомогти», а під ним номери гарячої лінії. Маючи намір поцікавитися, як відбувається процедура повернення коштів, озброїлись телефоном і почали один за одним набирати вказані контакти. У відповідь почули гудки. Також намагалися достукатись і за допомогою електронної пошти. У листі відповіді отримали ті ж самі номери телефонів гарячої лінії, додзвонитися за якими намагалися увесь ранок. Одночас у місті поки немає можливості купити картку проїзний. Усі розкупили, кажуть продавці газетних кіосків. А відколи їх вже немає у вас? Ми їх продавали і багатенько продали. Зараз закінчились, ждемо. Вчора не було. Є проїзні у вас? Зараз в даний час немає. Будуть завтра або післязавтра. Десь 2 дні немає. А як часто люди звертаються за ними? Дуже часто. Із запитаннями стосовно проїзних чи карток тернополянина можна звертатися ще й до міської ради, писати слід на офіційний сайт. Головний атрибут новорічних свят – ялинка. Зелені красуні є практично у кожному домі. Та чи легально? Щорічно представники Держекоінспекції проводять ряд заходів з метою попередження порушень при заготівлі та реалізації ялинок. Новорічні ялинки на Тернопільщину в основному привозять з Івано-Франківської, Рівненської та Чернівецької областей. Проте є й місцева продукція. Працівники Держекоінспекції щорічно перевіряють місця її реалізації та пункти перевезення. Два порушення цього новорічного сезону виявили у Кременецькому районі. Нами було проведено 12 рейдових перевірок. Крім того, було перевірено 24 точки продажу новорічних ялинок в місті Тернополі. Було виявлено 2 порушення, було притягнуто до відповідальності згідно адміністративного кодексу. В одному випадку було направлено матеріали в суд. За незаконну порубку дерев порушникам доведеться сплатити збитки у розмірі 5 000 гривень. Перевірки проводили спільно із поліцією та представниками громадськості, розповідає Михайло Онищук. У всіх випадках, які ми перевіряли. Ті, хто торгували, а це в основному, як я вже говорив, з Івано-Франківської, з Рівненської області, мали всі належні документи. Що це стосується? Це стосується товарно-транспортної накладної на перевезення, специфікації. Це стосується саме основне, що так було так званий ярлик або бірка,
яку можна було в будь-який момент перевірити згідно онлайн-програми, чи вона законна, чи вона незаконна. За порубку ялинок в лісах передбачена адміністративна відповідальність, штраф у розмірі від 85 гривень до 170, а також за кожну зрубану ялинку нараховують збитки. Як правило, ці збитки починаються від 400 гривень. Це все залежить від діаметру зрізаного дерева. Крім того, новорічні ялинки і рубають в межах населених пунктів. Теж накладаються штрафи, вони трохи більші вже. За такі дії незаконні людину буде притягнуто до адмінвідповідальності, штраф може бути накладений від 170 до 510 гривень. І відповідно знову за кожне дерево буде збитки нараховані, починаючи від 600 гривень. За порубку ж ялинок на територіях заповідного фонду штраф призначають від 153 до 408 гривень, а збитки за кожне зрубане на таких територіях дерево нараховують починаючи від 1000 гривень. Механізм, мета якого – запобігання рейдерству у сільськогосподарській сфері, діє в Україні. Нещодавно уряд підтримав постанову, яка покликана зробити неможливою подвійну реєстрацію земель. Подробиці далі. За даними Міністерства юстиції, ситуації, коли двоє орендарів заявляють про свої права на одну ділянку і обидва мають відповідні документи, не рідкість. Аби унеможливити подвійну реєстрацію сільськогосподарських земель, чим нерідко користувалися рейдери, наприкінці 2017-го уряд підтримав розроблену Мін'юстом відповідну постанову. До 2013 року земельні ділянки реєструвалися в Державному реєстрі кадастровому. Відповідно, і в відповідних книгах на паперових носіях. Цієї інформації в державного реєстратора не було. Для того, щоб цю інформацію отримати, йому приходилося робити відповідні запити. Була така практика неодноразово, коли самі орендарі зверталися і отримували цю інформацію. Наскільки вона була достовірною, наскільки добросовісно цією інформацією користувалися, ми бачимо самі, тому що у зв'язку з цим і виникали питання рейдерства. Тепер же запровадили механізм автоматичного обміну даними. Відбувається обмін між державним кадастровим реєстром і реєстром речових прав на нерухоме майно, де саме і реєструються ці права на земельні ділянки. Для орендарів і орендодавців нічого не змінилося. Змінилося лише те, що зараз державний реєстратор, якщо раніше він робив запит в письмовій формі і довгий тривалий час чекав відповіді, можливо, відповідь надходила, можливо, не надходила. Інформація могла бути повною чи неповною, то зараз ця інформація отримується автоматично з реєстру за допомогою програмних засобів. Додамо, і власники, і орендарі земельних ділянок можуть скористатися сервісом Мін'юсту «СМС Маяк», щоб отримувати інформацію про спроби проведення з майном певних реєстраційних дій. Частина новорічних свят позаду. Без снігу та морозу мешканці Тернопільщини зустріли Різдво. Внесла погода і корективи у плани файного зимового містечка. Про його особливості цього року та плани на наступний дізнаєтесь із сюжету. Файне зимове містечко, незважаючи на незвичні для нашої зими погодні умови, все ж тішить своїх гостей. Зима в нас є, на жаль, вона незвична для нас, вона цього року без морозів і без снігу. Це внесло свої поправки на наші плани, ми планували все-таки цього року і снігові горки, і козанки робити, але, на жаль, маємо те, що маємо. Позитивний досвід – це те, що ми забрали алкоголь, забрали дим цього року з театрального майдану. І це дало можливість прийти великій кількості сімей. Єдине, що негативне лишилось, це петарди, але не продаж, а їх використання. На жаль, тут ми вплинути не можемо. Атракціони, які розміщені на театральному майдані, користуються популярністю і вони безпечні, запевняють директор інформаційного центру та контролери розваг. На сьогоднішній день, по моїх оцінках, атракціонами скористалося більше тисячі людей, ніяких позаштатних випадків чи випадків травмування не було зафіксовано. Кожен ранок атракціон проходить техосмотр, перевірка болтів, шплінтів і так, лампи, електричество і так далі. Люди всі задоволені. Що ми приїхали, що ми привезли нові атракціони для дітей, бо, говорять, старі вже їх не задовольняють. Продавці на ярмарку в зимовому містечку також запевняють, людей приходить чимало, найбільше ввечері.
В мене є глінтвейн, також для маленьких покупців є цукерки, карамельки, натуральний продукт. Користується найбільше такий посух, користується популярністю. Це таке новорічна карамелька. Найбільше людей вечором і користується цього року популярністю. Хоча думали, що не буде користуватися популярністю, тому що зараз тепло порівняно з минулим роком. Відвідують зимове містечко не лише місцеві мешканці, є гості із різних районів Тернопільщини, із інших областей. Нам подобаються західні звичаї. Ми були вчора у Львові, нам сподобалося надзвичайно, а сьогодні ми Тернопіль хотіли подивитися. Дуже гарна ялинка, дуже гарне враження. І ще хочемо на вечірній Тернопіль подивитися в вогнях. Це наші всі з Чернівецької області. Настрій, новорічний різдвяний настрій. Так, так, з Різдвом. Щоб були всі здорові, щасливі і збиралися, зустрічали. Ну, ми з школи приїхали на екскурсію. Як враження ваші? Хороші, дуже гарно, гарне місто. Що сподобалось? Ну, сподобалося це місто, центр, ялинка. Все сподобалось. У Тернопільському ж інформаційному центрі вже починають думати над тим, як ще урізноманітнити зимове містечко і на чому варто зосередити увагу. Зимове містечко треба відкривати раніше і закривати його пізніше. Тобто до 28 січня, напевно, це трошки забагато. Його довше Йордана тримати не треба, але починати його треба раніше. Його починати треба з Романа, з Андрія, можливо, з Миколая Польського 6 грудня. Я думаю, що в лютому почнемо вже планувати зимове містечко 2019, поки по свіжих ідеях, то, що побачили за кордоном, то, що побачили по Україні, взяти для того, щоб наше місто стало ще красивішим і ще гарнішим. Три маленькі принцеси – Софія, Анастасія та Анна. Дівчатка на світ з'явилися в останній тиждень 2017-го. З перинатального центру трійнят перевели в відділення для недоношених обласної лікарні. Сьогодні дівчаток забрали додому. В останній тиждень 2017-го, 26 грудня, в обласному перинатальному центрі мати і дитина народилися трійнята. Оскільки дівчатка з'явилися на світ досить маленькими, дві важили кілограм 800, одна на 300 грамів менше, вони до сьогодні перебували у відділенні для недоношених в обласній дитячій лікарні. Сьогоднішній день наші дівчатка почувають себе добре, гарно поправляються, гарно їдять, сплять теж ніби непогано, трошки дають нам гастролі, але нічого, ми справляємося. Звали ми їх Софія, Анна і Анастасія. Соня, це наше було ще з самого початку. Ще як ходила вагітна, що сонечка має бути сонечка. Це було ще з початку. Поки що я ще не допомагав. Сьогодні вже от будуть вдома, я вже буду бачити, як то воно. Молода мама зізнається, зараз ще вчиться діток розрізняти, шукає відмінності у зовнішності і у поведінці. І хоч здебільшого дівчатка спокійні, але часу нудьгувати не дають. Я себе почуваю дуже добре, можна сказати так. В принципі, біля них в мене немає часу скаржитись на здоров'я. Радість молодих батьків приїхали розділити найближчі. Вже бабусі. Дуже ми раді. Ми щасливі сьогодні втройні, тому що у нас є три прекрасних внучки. Дуже хочеться, щоб вони були щасливими, здоровими, щоб в них склалося все як найкраще. Як тільки зможемо, так і будемо допомагати. Лідія Петрівна продовжує, підтримка молодій сім'ї таки необхідна. Маючи однокімнатну квартиру, з таким поповненням там буде тісно. От зараз ми повертаємося з дітками і навіть не знаємо, як ми маємо бути, тому що дуже тісно в одній кімнаті і важко буде. І я хочу звернутися, маючи таку нагоду, сьогодні до мера міста, до всіх, хто може допомогти вирішити житлове питання. Будь ласка, допоможіть цій прекрасній, молодій родині з такими чудовими дітками. Телеканал «ІнТБ» ще раз вітає родину Іващуків із народженням дівчаток. Нехай ростуть здоровими, на радість батькам. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з «ІнТБ» і дізнаєтесь ще чимало цікавого.